Підбиваємо інформаційні підсумки доби. Вечір добрий. В студії працює Світлана Комлєва. Про що мова піде далі, дивіться коротко в анонсі. Хід голосування, виборчий процес, після закриття дільниць, підрахунок голосів, порушення та провокації, експерти про вибори. В зоні проведення ООС від вибуху загинули двоє бійців. В районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ» позиції українських захисників були обстріляні в районі населеного пункту Хутір-Вільний з озброєння БМП та великокаліберного кулемета. В результаті підриву на невідомому вибуховому пристрої, встановленому диверсійно-розвідувальною групою противника, двоє військовослужбовців загинули та двоє отримали поранення. За даними розвідки, один окупант загинув та двоє поранені. Після опрацювання 62% протоколів Центральна виборча комісія оприлюднила попередні дані голосування по багатомандатному виборчому округу на дострокових виборах до Верховної Ради. Згідно з інформацією, партія «Слуга народу» набирає 42,52%. Опозиційна платформа «За життя» – 13% підтримки, «Європейська солідарність» – 8,5%. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – 8,2%. «Голос» – 6,3%. Інші партії не долають 5-відсотковий бар'єр. Центральна виборча комісія працювала 100% голосів на закордонних виборчих дільницях. Там перемогла партія «Європейська солідарність». Її підтримали 29,5% виборців. Партія «Шарія» на закордонних дільницях набрала 4,4% голосів, ВО «Свобода» – 4,2%, опозиційна платформа «За життя» – 3,6%, партія «Сила і честь» – 3,5%, ВО «Батьківщина» – 2%. За інші політичні сили проголосувало менше 2% виборців. Явка виборців на Закарпатті знову виявилася однією з найнижчих в Україні. Участь у позачергових виборах до Верховної Ради 21 липня 2019 року взяли 41,15% зареєстрованих виборців. Середня явка в країні, за даними 155 зі 199 дільниць, склала 49,77%. На Закарпатті найвищий показник в одномандатному виборчому окрузі номер 70 з центром у Сваляві – 50,45%. Трохи поступився округ номер 68 з центром в Ужгороді. Тут участь у голосуванні взяли 49,18% виборців. У виборчому окрузі номер 73 з центром у Виноградові явка склала 44,89%. В окрузі номер 69 з центром Мукачеві – 39,22%. В одномандатному окрузі номер 71 з центром у Хусті явка – 36,27%. Найнижча явка виборців в окрузі номер 72, що об'єднує Рахівський та частину Тячівського району. Тут на дільниці прийшли всього 28,18% виборців. За даними ЦВК, це один з найнижчих результатів в Україні. ЦВК оприлюднила результати по ОВК номер 71 з центром Хусті. Тут перемагає Валерій Лунченко. Наразі вже опрацьовано 100% протоколів по цьому округу. Відповідні дані вказані на сайті Центральної виборчої комісії. Так, достатньо великим відривом переміг самовисуванець Валерій Лунченко, набравши більшість голосів – 26 374, а це 49,14%. Тим часом в окрузі номер 72 опрацьовано 85% протоколів. Тут впевнено лідирує Василь Петьовка. За нього проголосували понад 34% виборців. По округу номер 73 з центром у Виноградові лідирує Владислав Поляк. Його підтримали майже 43% виборців після опрацювання майже 64% протоколів. Згідно з результатами завершеного паралельного підрахунку голосів, Роберт Горва здобуває перемогу на 68-му мажоритарному окрузі з центром в Ужгороді. Михайло Лаба лідирує по 70-му округу після опрацювання 50% протоколів. За нього проголосували майже 25% виборців. На ОВК номер 69 центром у Мукачеві спостерігачка опори зафіксувала членів дільничної виборчої комісії, які дописували щось у протоколі вже під час перебування на ОВК. Після питання спостерігачки, що саме вони роблять, член ДВК відштовхнула спостерігачку опори. З відео, яке надала спостерігачка, видно, як члени ДВК щось виправляють у протоколі, а після питання спостерігачки відкладають його у торбу та йдуть геть. За словами представниці опори, на цю окружну виборчу комісію деякі ДВК привозять протоколи у розпакованих пакетах. Спостерігачі опори підготували звернення до поліції про згаданий інцидент. Через порушення під час голосування 21 липня партія «Слуга народу» може оскаржити в судах результати голосування на окремих дільницях і навіть виборчих округах. Про це повідомив на брифінгу керівник виборчого штабу партії Олександр Корнієнко.
За його словами, підкупи виборців могли вплинути на результати виборів у 10 округах у різних областях, в тому числі і на Закарпатті. Там багато порушень, заактованих і масовий підкуп на одному з округів. Там, можливо, буде позов, сказав Корнієнко, назвавши виборчий округ номер 69. Він уточнив, що спочатку партія збиратиме матеріал для звернень в ОВК, далі для судових розглядів і звернень до ЦВК для невизнання результатів голосування. Наразі дані паралельного підрахунку у штабі відрізняються, в обох вважають, що з невеликим відривом переміг їхній кандидат. Нагадаємо, вчора в Мукачеві журналіст Сергій Семеляк, який працював на виборчій дільниці 210-696, повідомив, що виявив порушення каруселі, а після цього отримав погрози від обласного депутата, який підтримує одного з кандидатів до Верховної Ради. Мої колеги поспілкувалися з членами ОВК на окрузі номер 69 центром у місті Мукачево. Люди кажуть, ніч пройшла спокійно, проте на самих ДВК були і сюрпризи. Триває опрацювання бюлетенів на окружній виборчій комісії номер 69. Станом на 11 годину, зі слів голови комісії, опрацьовано трохи більше 70% бюлетенів. На ОВК номер 69 черги вже незначні. Зі 133 виборчих дільниць станом на 11 годину вже було опрацьовано 97. Люди кажуть, що ніч пройшла спокійно, проте на самих ДВК були сюрпризи. Спокійно ніч пройшла, вибори йшли спокійно, світло виключилося, працювали ми при свічках, при фонариках, якимись ми підсвічували. Нас в комісії нас провідало ОБСЄ, нас сиділи на дільниці. Тим не менше, на дільницях бюлетені підраховані і чекають здачі в ОВК. Попередньо жителі округу найбільшу кількість голосів віддали за партію «Слуга народу». Політична партія «Слуга народу» має 18992 голоса, що складає 51,05%. Політична партія «Опозиційна платформа «За життя» 3793,10%. Політична партія «Батьківщина» 3374,9%. Політична партія «Голос» 1697, що складає 4,56%. З виборами депутатів складніше в лідерах Едгар Токар та Віктор Белога, проте відриви мінімальні. Ми маємо Токар Едгар Володимирович 12834 голоса, що складає 34,48%. Балога Віктор Іванович 12558, що складає 33,73%. І третій у нас лідер ТОВТ Міклаш Міклашович 5580 голосів, що складає практично 15%. Отже, на 69-му окрузі інтрига зберігається і очевидно, що вирішальними стануть кілька голосів. Ну і далі продовження теми. Черги з самого ранку. В Мукачівській районній лікарні, бажаючи проголосувати, вишикувалися під стінами ДВК ще до відкриття дільниці. Ну так, люди совісні, знають, що то таке. Нам 5 років жити стало. Бачите, які всі дружні, всі хочуть проголосувати, всі надіються на все добре. І все, що надіємось так. Першими прийшли голосувати пацієнти кардіологічного відділення та з відділення хірургії. Голосують тут переважно пенсіонери. Голова ДВК розповідає, виборців хоч відбавляй. Однак процес волевиявлення проходить спокійно, без порушень. Члени нашої дільниці допомагають один одному, підказують. Також і голова, і секретар, також працівники медичного нашого закладу. Тобто все йде чудесно. Що стосується великої кількості виборців, медики розповідають, все через наплив в інфекційному відділенні та травматології. Але деякі спостерігачі з цим не погоджуються. Вони кажуть, що процес волевиявлення на даній дільниці відбувався досить підозріло і викликав масу запитань. Лікарі навіть під час, були медики конкретні, які під час вибору запрошували потрібних, я так думаю, людей, пацієнтів, дзвонили особисто біля мене, дзвонили, просили, що а де та жінка, а де той мужчина, а де там мають прийти проголосувати. Ну, обично пацієнт як приходить? Ну, якомусь одягу такому, він вже в ліжку лежить. А тут, коли приходять люди солідно одягнуті, нафарбовані жінки, дівчата, голосують і сідають у машину і відразу їдуть звідти. Я за цим теж наблюдав з вікна. Ну, це зрозуміло, що це не пацієнти лікарні.
Крім цього, говорить Олександр Гокс, досить сумнівним виглядало голосування виборців у лікарні, які не могли самостійно пересуватися. А цього року, каже він, таких хворих досить багато – 87 чоловік. І дуже кидалось в очі відразу, розумієте, були два бюлетені. Один бюлетень були за конкретні особи, другий багатомандатний – це політичні партії. І коли людям надавались бюлетені, то перший бюлетень людина брала і відразу ставила б галочку, хрестик, аби як моментально відразу, таке ніби вони знали. А коли брали бюлетені з політичними партіями, тоді почалось, що ага, я погано бачу, а я це, а поясніть мені, хто це. Люди були якби зазомбовані, вони знали, що на одному бюлетені треба проголосувати за Балогу, а вже політичні партії, де були, вони там довго розпитували, запитували. Це однозначно на 100% я впевнений, сам пересвідчився, що адмінресурс діє. І без головного лікаря однозначно це би не відбувалося. Це пішло ЦУ від Віктора Балоги і до самого низу. День виборів закінчився. Закарпатська область знову показала найнижчу явку серед інших регіонів України. За день голосування правоохоронці отримали 50 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. За двома з них відкрито кримінальні провадження, ще за двома складено адмінпротоколи. Більше у сюжеті моїх колег. Час на голосування закінчився. Рівно о 20-й годині всі дільниці зачинилися. За словами Олександра Волосянського, виборці, котрі на цей момент ще були на ДВК, встигли проголосувати. Всього на Закарпатті у виборах взяли участь трохи більше 41% громадян. Найгірше голосував 72-й округ з центром у Тячеві. На дільницях цієї ОВК свій вибір зробили всього трохи більше 28% виборців. Найкраще голосував 68-й з центром в Ужгороді. Тут волевиявлення здійснило трохи більше 49% громадян. Високі результати голосування фіксують на спецдільницях. Дільниця номер 210-783 – це СІЗО. І Закарпатська установа виконання покарань, так звана тюрма. Там 100% проголосували. Велика явка по інших спецдільницях, таких лікувальних закладах і так далі, там близько понад 50% явка, 60-70. За день виборів значних порушень не зафіксовано, але поліція отримувала повідомлення, що школу в селищі Середнє, де знаходиться одна з ДВК 68-го округу, заміновано. Звісно, інформація не підтвердилася і на дільниці продовжили роботу. На місце прибули працівники поліції, інформація не підтвердилася. За даним фактом порушено кримінальні провадження, правова кваліфікація стаття 259 Кримінального кодексу України, неправдиве повідомлення про замінування об'єкта. Винних у цьому осіб встановлюють. Зокрема, співробітники поліції розслідують і окремі порушення. Чоловік намагався винести із дільниці бюлетень для голосування, вкинувши у скриньку папір звичайний. Його було в цьому викрито, розпочато кримінальне провадження за неправомірне використання виборчого бюлетеню. Також поліцейські склали два адміністративні протоколи в Ужгороді. Всього за день виборів правоохоронці отримали 50 повідомлень про можливі порушення виборчого законодавства. Усі внесені до журналу єдиного обліку. Їх поліція перевіряє та продовжує працювати у посиленому режимі до 28 липня. В Ужгороді ОВК розпочали підрахунок голосів з 23-ї години. Система ЦВК, кажуть, працювала без перебоїв. Як опрацьовували протоколи, дивіться в наступному сюжеті. Обстановка в Ужгородській ОВК номер 68 напружена. Члени дільниць вже побили горшки між собою. Половина першого вночі. І були 71-ші. Щось ми так не здавали, бюлетні не раз, як тепер, дуже тяжко, дуже помаленькі. І не було, і не пускали без очереді. Були такі, що і без очереді йшли. Нарікають і на роботу членів ОВК. Адже, кажуть, черга йде дуже повільно. Так пані Оксана Скіпляр сидить вже в ОВК вже 8 годин. На дільниці ми працювали десь до 12-ї години. Після 12-ї, десь 00:20 ми закінчили. Ми приїхали годину сюди, і от тепер стільки сидимо. Можна було зробити трошечки простіше. Поділити район, наприклад, поділити місто і приблизно хоч людям назначити години, а не це все зразу зігнати, щоб люди і мучилися, і тому що сутки на ногах.
Тим часом радіють представники дільниці 210-722 міста Ужгород. Їх протоколи вже опрацьовані. Здали ми тільки що ми зайшли, 8 ранку здали, протоколи були складені в 00:10 хвилин, приїхали ми сюди в 00:32 хвилини і 8 годин ми очікували без уточнення, у нас протоколи все нормально, без помилок, але на жаль. Голова ОВК запевняють, працюють без перерв, все згідно норм. Суттєвих порушень під час виборчого процесу не фіксували. Порушення були, але вони незначні. Якщо і були, то такі, які не ставлять під сумнів сам факт голосування і не впливають на результат виборів. На ці вибори, сама система ЄС вибори працює в штатному режимі, ну, на даний момент поки ніяких не зауважень не було. Станом на 10-ту годину ранку вже опрацювали більше 40% протоколів. Сподіваються, роботу завершать вже сьогодні. Щодо політичних вподобань жителів Ужгородщини, то наразі лідирує партія «Слуга народу», а серед мажоритарників – Роберт Горват. Також були присутні мої колеги на підрахунку голосів на ОВК номер 72. Як працювали члени комісії та чи виникали складнощі в їхній роботі – дивіться далі. Перша – це політична партія «Опозиційний блок», 4. Політична партія «Сила і честь», 4. Третя – політична партія «Всеукраїнська єдина Батьківщина», 16. На ОВК 72 округу перші представники дільничних комісій почали з'їжджати вже після 21-ї години, відразу після підрахунку голосів на своїх дільницях. Як розповідає Іван Дей, як саме в цей час у них розпочинається активний робочий процес. Зараз, як кажуть, напруга в основному лягла і на окружну виборчу комісію. Люди стомлені, хочуть попасти без черги, хочуть таким чином прорватися, прискорити процес. Ну, як кажуть, прискорити можна тільки по можливості, то, що є можливість. В основному старому... Ми прийшли, тут було пару людей, нам дали 33-й номер. Добре. А що, а нас пройшло 10? 10 пройшло нас. Але ті, кому вдається раніше потрапити до актової зали, не обов'язково швидко здають свої протоколи, бо на ОВК фіксують незначні, як каже член ОВК, порушення. Є один недолік, це буває десь на протоколі відсутні кількість примірника номер 1, номер 2 і... Десь не поставили узагальнену кількість складених протоколів. Друга проблема, що така більш-менш нормальна, вона не є страшна, по кількості виборців. Значить, ми коли отримали бюлетні, значить, нам сервер видав одразу базу даних із кількістю виборців на дільниці. Значить, і там відмінність була 1-2 голоса по 9-х. Поки на даному часу у нас є 9 комісій таких, що не відповідає. Серед проблемних дільниць називає виборчу із Солотвина. У нас є попередня інформація, і ми зараз ще бумаг не маємо по Солотвину, по дільниці, стадіон, де був практично рахуємо, що воно буде визнаний вибори там недійсні по мажоритарці. Представники цієї дільниці станом на 8 годину ранку 22 липня на ОВК не з'явилися здати свої протоколи. За цей час змогли тільки 40 дільниць із 104, серед них і члени комісії з Тарасови. Вибори у нас пройшли добре, тихо, підрахунок голосів також пройшов швидко, потім затрималися тут, просто була велика черга. Але все пройшло добре, і ми зараз нарешті дуже раді, що маємо можливість поїхати додому, до рідних і близьких. От представники дільниці номер 210-411 з Великого Бочкова тільки чекають на свою чергу. Не було таких проблем, все було організовано так, згідно закону. Документи готові, от стоять мішки вже десь від 4-ї години, тут чекаємо. Ото проблема, що трошки могли би покращити організацію прийому. Або по годинах розподілити, чи по районам хоча б Тячівський, Рахівський район, чи один день один, чи до обіду один район, після обіду другий. Трошки не продумано. Вже через півгодини члени ОВК призупинили свою роботу. Кажуть, помилки у бюлетені через недотримання тиші та черги доводиться шукати по півгодини. Так буде сам. Ми хочемо, як вам знайти ліпший виход з положення. Ви самі його не хочете.
Ми тут не можемо давати судження, бо наша основна задача – спостерігати. Ми є представниками Канади, які прибули сюди на запрошення української сторони, українського уряду. Все, що ми спостерігаємо, ми інформуємо у свою штаб-квартиру і на прес-конференції нашої організації, яка називається «Канадем», яка відбудеться завтра. Після невеликої паузи робота на ОВК відновилась. Хід голосування, активність виборців та порушення, які мали місце під час процесу волевиявлення, обговорювали в Ужгороді експерти. Мої колеги також були присутні на засіданні, тож далі більше. Найбільшою проблемою Закарпаття залишається некомпетентність членів ДВК. За словами Ярослава Гулана, члени комісії технічно невірно оформлюють бюлетені. Такі порушення процедури містять ознаки кримінального правопорушення, яке спостерігачі опори фіксують в містах Ужгород, Мукачево та Свалява. Це не результати за кандидатів невірно написані, а технічно невірно оформлені протоколи. Зокрема, виникають різні плутанини там, з кількістю недійсних бюлетенів, з кількістю бюлетенів невикористаних. От члени ДВК плутають і виникають такі проблеми. Зокрема, члени ДВК ще й довго підраховують протоколи, подекуди ставлять навіть невірну дату, тобто підписали протокол про підрахунок голосів за 22 липня, хоч закінчили процес ще 21-го. Комісія, переслідуючи якийсь, не знаю, якийсь свій, можливо, особистий інтерес, затягує процедуру підрахунку голосів, на що ми з вами вчора десь ввечері всі вже в 10 годин чекали. В Ужгороді, в приміщенні Ужгородського міського територіального центру соціального обслуговування, це в мікрорайоні Шахта, копію протоколу спостерігачці вдалося отримати приблизно о 4-й ранку. Це доволі аномальні довгі підрахунки на дільниці. Усі 5 окружних виборчих комісій продовжують працювати та приймають документи. За винятком 71-ї з центру в місті Хуст, комісія оголосила технічну перерву до завтра. Станом на 14-ту годину на Закарпатті працювали 70,77% протоколів. У Колочаві невикористані бюлетені гасили по-гуцульськи – сокирою. Погашення гуцульським способом відбулося у ДВК 210-247. Згідно з чинним законодавством, виборчі бюлетені, які залишилися невикористаними після голосування, повинні бути погашені. У них повинен бути відокремлений правий нижній кут. Спосіб, яким це потрібно робити, закон не визначає. Ну і до інших там. На КПП «Солод» новоавстрійця вилучили 25 набоїв для нарізної зброї. Громадянин Австрії намагався незаконно перемістити через митний кордон України без дозвільних документів 25 набоїв у легковому автомобілі «Мерседес-Бенз» з реєстраційним номерним знаком Республіки Австрії. Вони знаходилися у речовому ящику передньої панелі, в картонній коробці та у боковині лівої передньої дверці. Доступ до них нічим не ускладнювався. Водночас іноземець визнав набої своєю власністю. В Ужгороді шквальний вітер повалив дерева. Як і прогнозували синоптики, під вечір 21 липня Закарпаття накрила гроза. Що цікаво, розпочалась негода практично у час закриття виборчих дільниць о 20-й годині. Вулиці Ужгорода місцями підтопила, от через шквальний вітер повалило й дерева. Одна з них наджамбула. На місцях працювали рятувальники. Внаслідок негоди ніхто не постраждав. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Сухі труби, де вода. Стати донором потрібна кров. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру до телеканалу. В студії працювала Світлана Комлєва. Побачимось незабаром.